Новий тренажерний майданчик встановили в одному з найбільших спальних районів у південній частині Олександрії. Спортивна локація включає 10 тренажерів та спеціальне покриття. Це стало можливим завдяки співпраці керівництва міста з міжнародними організаціями, які підтримують території, що прихистили переселенців. Обладнання надало Агентство США з міжнародного розвитку USAID у рамках проєкту «Демократичне врядування у Східній Україні». Роботи з монтажу провели комунальні підприємства Олександрії. Міжнародні організації нам допомагають саме таким способом, для того, щоб ми могли реалізовувати інфраструктурні проекти, які зараз, на жаль, обмежені бюджетом. Вони нам надали цей майданчик для того, щоб ми його могли встановити в місцях компактного розселення переселенців. Вибрана саме ця локація, тому що це спальний район. Ми розуміємо, що тут також знаходяться ті люди, які проживають тимчасово внутрішньо переміщені особи.